Поштові картки – єдині зображення Проскурова до радянського часу. І їх є всього 36, розповідає краєзнавець та колекціонер Дмитро Казанцев. За його словами, він та історик Сергій Єсюнін зібрали всі та впорядкували книжку. Збирали листівки, каже, звідусіль. Дуже різні істочники, допомагали дуже кияні, дуже хмельничані всі. Наші хмельницькі колекціонери давали свої листівки, щоб ми сканували, що давали описання і так далі. Із його слів, деякі листівки друкували в Проскурові, деякі в Кам'янці-Подільському та за кордоном. Дві листівки печаталися в Стокгольмі, в Швеції, то це вважається вау взагалі. Із його слів, ці листівки із зображенням Проскурова до 1917 року серед колекціонерів коштують дорого. Наклад був дуже маленький, по-перше, а по-друге, у нас маленьке повітове містечко було, що це ж ні Кам'янець, ні Київ, ні Одеса. І тому вважається раритетом навіть серед колекціонерів. Це не лише як предмет колекціонування, хоча деякі листівки, от наші проскурівські, коштують декілька тисяч гривень, як мінімум. Для істориків, передусім, це цікаво тим, що в нас немає фотографії кінця 19-го, початку 20-го століття, а місто ми можемо побачити лише на тих листівках. На листівках в основному вулиця Олександрівська, Кам'янецька, храми та навчальні заклади. Перше видання – це 1900 рік. І до 1917 року, саме кінець 19-го, початок 20-го століття для нашого міста, можна сказати, епоха розбудови. На початку 19-го століття або в середині – глинобитні переважно будинки. Наприклад, в 1802 році у нас було всього 7 мурованих будинків на все місто. Все інше – глинобитні, дерев'яні. Але от саме на тих поштових картках кінця 19-го, початку 20-го ми бачимо вже муровані цегляні будинки. 2 поверхи, навіть 3 поверхи. Дмитро Казанцев каже, наразі листівки експонуються у музеї історії міста. Дуже якісні листівки можна увеличити і дуже прочитати, хто був хазяїном того льонового магазину і так далі. Там можна дуже прослідити історію нашого міста по розвитку нашого міста, коли ліхтарі з'явилися, телеграф з'явився, коли телефони. Показати старовинні поштові картки з зображенням Проскурова та розповісти про історію населеного пункту краєзнавці прийшли в Криївку Стінка. Організаторка дозвілля Центру Плоскирів Ольга Шевцова каже, охочих виявилося саме стільки, скільки вміщає Криївка, бо тема цікава. Місто, яким ми його бачимо сьогодні, воно відрізнялося від того, яким воно було понад там 100 років назад. І саме завдяки таким листівкам ми маємо можливість зануритись у ту атмосферу. Жителька Луганської області Наталія каже, тепер живе в Хмельницькому, історія міста її цікава, та ще більше, каже, її цікавлять старовинні будівлі. Хотілося б, щоб те, що є, якийсь вигляд мало такий достойний, бо багато гарних будинків, але вони такі занедбані, зовні не схожі на культурну спадщину, і плакати хочеться через це. Сергій Єсюнін каже, не всі старовинні будинки збереглися, та деякі функціональні дотепер. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.